Захиститися від надзвичайних ситуацій не лише на землі, а й з неба. У Карпатах рятувальники за допомогою авіації відпрацьовують навики гасіння пожеж у гірській місцевості. На Івано-Франківщину прибули два літаки – Ан-32П та гелікоптер Мі-8МТВ. У Карпатах надзвичайники оглядають місця, придатні для посадки гелікоптера. Кажуть, із цим у горах найбільша проблема. Тим не менш, вже випробували декілька майданчиків, зокрема на горі Піпіван. Там знаходиться найвисокогірніший рятувальний пост. Він нас дуже цікавив, тому що минулого разу ми забирали саме звідти, там тяжко постраждало, і там було проблематично виконати посадку. І вже знайшли місце, де можливо вже посадити гелікоптер. І там зовсім не сильними там усиллями можна його привести практично в безпечне місце для посадки. Тобто там буде майданчик, на який постійно зможе виконувати посадку гелікоптер. Під час таких навчань надзвичайники відточують навики порятунку людей у горах та вчаться гасити пожежі у природних екосистемах. Їх з року в рік на території області стається чимало. Зараз на території нашої області останніми днями і в перспективі прогнозується четвертий і п'ятий найвищі ступені пожежної небезпеки в природних екосистемах. В загальному на території нашої області вже в цьому році виникло більше 2000 пожеж. А якщо точно, це 2329 пожеж. Лева частина, більша частина цих пожеж – це є пожежі в природних екосистемах. Роботу авіації у горах ускладнює примхлива карпатська погода, яка дуже швидко змінюється. До того ж, бракує водойм, які можна використовувати для гасіння пожеж. Річки, вони стрімкі, там неможливо, вони мілкі. Озера також або в недоступних місцях для гелікоптера, або немає там можливості за того, що там є населені пункти, лінії електромереж, тому там неможливо забирати воду. Але в ході цієї підготовки ми, я думаю, достатньо облітаємо саме ваш регіон, і в нас буде, тобто ми для себе вивчимо місце знаходження практично всіх таких водойм. Тренувальні польоти триватимуть до кінця тижня. Всього навчання пройдуть 6 екіпажів на літаках та 15 на гелікоптері. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.